В будинку розпочався капітальний ремонт покрівлі даху, говорить мешканець однієї з квартир на п'ятому поверсі Денис Бобков. Каже, робітники фірми «Капітал Бут» зняли стару покрівлю і припинили роботи. А в департаменті житлово-комунального господарства скарги від мешканців ігнорують. Я до них звертався вживу. Мене проморозили, сказали, що дали телефон, сказали, подзвоніть завтра. Я подзвонив наступного дня за даним номером. Мене переадресували на ще один номер, потім на ще один, на ще один. І з четвертого разу я вже потрапив на відділ технагляду. І там мені сказали просто, що вони жодним чином не можуть посприяти пришвидшенню робіт. Просто вони наглядають за, скажімо так, якістю. Відтоді, як дах в розібраному стані, в квартирі Дениса Бобкова протікає стеля. Даху у нас немає вже більше місяця, півтори десь. Ось, ну і наслідки, як ви бачите, у нас липень виявився таким дощовим місяцем, і наслідки, ось можна бачити, майже після кожного дощу у нас протікає тут, в тій кімнаті, в ванні, в коридорі. Там трошки штукатурки здулося. Текло з лампи, у нас, якщо йде сильний дощ, то постійно тече з лампи, це вже було не один, не два, навіть не три рази. Ну і ось так от, примірно, вже місяця півтори виглядає мій телевізор. Під час дощів заливає квартиру Надії Терновської. Каже, син за власні гроші зробив ремонт, висушував стіни та клеїв шпалери. Нарікає на бездіяльність департаменту житлово-комунального господарства та побоюється, що ремонт зіпсується після першої зливи. А фактично нічого абсолютно не роблять. От. Так що я не знаю, як. А постраждали саме більше 36-та, 39-та і я. З такою ж проблемою зіштовхнулись всі мешканці 5-го та 4-го поверхів будинку. Ми обрадувались, і от, пожалуйста, 4 тижні вони не приходять, і був останній дощ, от мене заливало і от здесь все текло. Ну, зараз підсохло немножечко, і все. В під'їзді теж, над дверью в коридорі теж там все позатікало. Ну, і тут не так важно, вони пообіцяли зробити ремонт. Но мене не цікавить їхній ремонт, я хочу, щоб більше цього не було. Вчора приходили з департаменту житлово-комунального господарства, склали акт і представник міста для людей. Ну і все на цьому. А коли будуть продовжувати ремонт даху, ніхто не сказав. Окрім води зі стелі, в будинку місяць немає інтернету, що пов'язано з ремонтом. Під час злив вода йде розетками, повністю вимикають електропостачання. Денис Бобков каже, неодноразово телефонував будівельникам, які покинули незавершений об'єкт. Перше, що вони мені повідомили, це про те, що з початком роботи і десь після місяцю в них помер прораб. Це було головним виправданням. Потім, наскільки я чув, в них закінчились матеріали, то вони їх докупали, то їм не довезли, ну і тому подібне. Ми також зателефонували представнику товариства фірма «Капітал Бут» Сергію. Прізвище чоловік назвати відмовився. Каже, роботи відновлюють 2 серпня. Вони не зупинені. Була невелика затримка з матеріалом. От і все. Роботи продовжуються, вони не зупинені. Вже зараз везуть матеріал, не хвилюйтесь. Замовником робіт є департамент житлово-комунального господарства. На сайті закупки.ua вказано, очікувана вартість ремонту – майже 1,5 мільйона гривень. Це на 780 квадратних метрів даху. Термін виконання робіт – до 30 серпня. Станом на 1 серпня оплата департаментом не здійснена, що вказано на сайті «Прозоро». Це підтвердив і представник товариства фірма «Капітал Бут». Телефоном Денис Бобков каже, станом на 12 годину 2 серпня будівельників на даху не було. Прокоментував ситуацію з ремонтом покрівлі заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Олександр Рєпін. Склалися при виконанні робіт форс-мажорні обставини, дуже тяжкі, тому що помер директор цієї підрядної організації, яка виконувала ремонт, тому на якийсь певний час склалися обставини організаційно-правового характеру. На сьогодні всі ці питання вирішені. З понеділка заступає бригада цієї підрядної організації і ремонт буде тривати далі. Створена комісія з представниками нашого управління технадзору. Ті квартири, в які нанесена шкода, составлені акти, буде відшкодовувати і підрядник згідно договору. Строк виконання робіт, якщо мене не підводить пам'ять, в кінці вересня місяця. Катерина Балєєва, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.